Вітаю, як завжди, у ці порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині за добу 21 новий випадок COVID-19. Занедужали 16 дніпрян та по одному жителю Кривого Рогу, Новомосковська, Дніпровського, Новомосковського і Солонянського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині в регіоні 1894 підтверджені випадки COVID-19. Одужали 1176 людей. В Україні ж знову антирекорд. За добу виявили 2106 хворих на COVID-19. Найбільше випадків у Харківській, Львівській області та Києві. Про це заявив глава МОЗ Максим Степанов. Всього з початку епідемії коронавірусу в Україні виявили понад 100 тисяч випадків зараження. Я вважаю, що ми повинні вже говорити, що в нас немає лікарень першої хвилі і другої хвилі. І я дав відповідне завдання, щоб ми їх просто всі об'єднали в зв'язку з великою кількістю людей, які поступають до лікарень. Бо COVID-19, я ще раз хочу наголосити, має дуже часто важкий перебіг хвороби. І надання медичної допомоги можливо виключно іноді в умовах стаціонару, а це, звичайно, потребує введення додаткових ліжок. Зони карантину оновили. Нове зонування визначили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Після додаткового перегляду зон за рівнями епідеміологічної небезпеки Чернівці потрапили в червону зону, хоча раніше місто було в помаранчевій. Також після перегляду в помаранчевій зоні опинився Харків, а раніше був у жовтій. Дніпропетровщина, як і раніше, в зеленій зоні. Карта карантинних областей актуальна до 24 серпня, потім її знову переглянуть. В рамках аналізу всієї України ми знаходимося в зеленій зоні. Тобто у нас тенденція на сьогодні контролюємо. Ми знаходимося в мінімальній зоні опасності, зв'язаних з коронавірусом. Є більш, у нас позитивні моменти, зв'язані з охватом населення тестуванням. Воно у нас максимальне. Загострення алергії, ускладнення хронічних хвороб та сезонних захворювань можна уникнути. Для цього лише потрібні своєчасні профілактика та реабілітація. Щорічно майже 1000 маленьких мешканців області можуть підтримувати здоров'я у спеціалізованому медико-реабілітаційному центрі у Дніпрі. Дітей від 5 до 17 років там лікують від багатьох недуг. Про заклад, який допомагає відновлювати здоров'я дітлахам регіону. Більше в наступному сюжеті. Із самісінького ранку у маленьких пацієнтів медико-реабілітаційного центру – лікувальна фізкультура. У кабінетах цього закладу лікуються та відновлюють здоров'я ті, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, лор-органів. В этом місяці к нашій команді докторів присоединились такі доктора, як врач-ортопед-травматолог дитячий і врач-невролог. На сьогоднішній день в нашому штаті 8 докторів. Отримують медичну допомогу діти тут безкоштовно. Для цього треба лише направлення сімейного лікаря. А от якою буде програма реабілітації, визначають вже фахівці центру. Дитина проходить окреме обстеження. Комусь призначають лікування амбулаторно, малеча лише відвідує необхідні процедури. А хтось знаходиться у закладі протягом місяця, лікується, вчиться, проводить дозвілля. В учебний рік обов'язково всі діти у нас навчаються. В кінці заїзду партії діти уходять, ми даємо їм виписки текущих оцінок, які вони предоставляють школу. В літнє час ми заняття проводимо, основному – це досуг, розвиття, це праздники, всі можливі. Чекає з лікувальних процедур свою шестирічну доньку Юлія Бородуліна. Жінка каже, звернулася до закладу вперше і була приємно здивована. Ребенок как раз нуждается в ортопедическом наблюдении. Меня поставила заведующая в известности, что у них как раз есть новые ортопеды. И к ребенку отнеслись очень внимательно, нас всесторонне обследовали и предложили кучу замечательных лечебных процедур. А от Алла Петрівна прийшла за 8-річним онуком Максимом. Хлопчик кілька днів поспіль, розповідає жінка, вибігає задоволений та щасливий. Соляна шахта, говорить, дуже хороша, потім якісь пінки, в общем, все йому дуже подобається. Соляна шахта, яка так сподобалася Максиму, гордість закладу. За допомогою нею, кажуть фахівці, лікують великий спектр захворювань. Ця шахта состоїть от ці салотринські блоки навсюди, і ми кожен рік їх очищаємо. І тоді, звісно,
конечно, соль сюда подсыпаем, чтобы лучше было детям дышать. Здесь дети у нас не аллергическими диагнозами. Это рецидивирующие бронхиты, без обструкции уже. Здесь у нас дети с хроническими тонзиллитами. Окрім шахти для лікування і соляна кімната. Її відвідують діти вже з іншими показаннями. Через спеціальний пристрій до кімнати потрапляє сіль у вигляді пудри. Це соль, яка засипається сюди, от сюди, в це отверстие. Там щотки. І щотки її перетирають до пилі. І вона поступає, піднімається сюди і через форцунку поступає вже непосредственно в камеру. Мешканці області від 5 до 17 років у центрі проходять безліч лікувальних процедур. Там працюють масажист, інгаляторій, є кабінет ультразвукової терапії та електросну. А незабаром з'явиться і бальнеологічна кімната, де діти зможуть приймати перлинні ванни та проходити водні процедури. У нас працює дуже хороша команда врачів-психологів, це логопед. Заклад приймає участь в програмі підтримки у сім'ї учасників. У нас багато таких діток. Сезонні хвороби краще зустрічати у всеозброєнні, кажуть лікарі. І це не означає з ліками. Це з міцним імунітетом. І у медико-реабілітаційному центрі для дітей та підлітків, запевняють, мають усе необхідне, щоб укріпити та підтримати здоров'я. Адже, кажуть, лікувати хворобу завжди складніше, ніж попереджувати. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Тільки бізнес, нічого особистого. У Дніпрі прагнуть позбавити статусу історичної пам'ятки Палац культури металургів. При купівлі його у 2017 році власник обіцяв дбати про архітектурну споруду. Наразі вимагає виключити її зі списку об'єктів культурної спадщини. Спеціалістів профільних управлінь облдержадміністрації та міськради на територію закладу не пускають. Хоча ті лишень хочуть зафіксувати нинішній стан приміщень. Більше того, власник не дав розмістити на споруді табличку з інформацією, що будівля – об'єкт культурної спадщини Дніпра. Більше про конфлікт знає Вікторія Вахрушина. Ця будівля більше відома як Палац Ілліча. Зведена у 20-х роках минулого століття за проєктом відомого архітектора Олександра Красносельського. Колись тут гриміли концерти та виступали самодіяльні колективи. Та поволі із занепадом Радянського Союзу прийшов у занепад і заклад культури. Зіницями розбитих вікон зіяв він до 2017-го, поки споруду не придбала київська компанія БЦ «Веста». Новий власник обіцяв дбати про будову, сьогодні ж вимагає виключити її зі списку об'єктів культурної спадщини. Написав, що він не вважає, що ця будівля є пам'яткою, що він подав в суд на управління культури, національності, релігії облдержадміністрації. Нібито вони незаконно внесли будівлю в пам'ятку. Що порушує його права, він не може вільно розпоряджатися будівлею. При цьому до покупки, коли йшла оця купівля, він був повідомлений. І після покупки він давав інтерв'ю, де казав, що знає, що це об'єкт культурної спадщини. Чому БЦ «Веста» вирішила позиватися до суду, у київському офісі не розказали. Щоразу, коли ми телефонували, у слухавку лунали різні відмовки. Нет на місці руководства. Скажите, а когда будет? Ну, я не могу знать. Как бы не сообщают. Сегодня нет, вчера было. Сегодня пятница, а короткий рабочий день уже. Офіс практично закрився, нікого з руководства немає. Моніторинг пам'ятки архітектури показав, будівля вже не в первісному стані. Фасад пофарбований в інший колір, замінена огорожа та частково переплановані приміщення. А я отрицательно відношусь. І навряд ли вони це діло зроблять. Чому? Тому що на це діло треба була немерена. Крім того, приміщення колишнього Палацу культури здають в оренду. Як горожанина? Да. Как горожанина, у меня мнение такое, что хвала и честь ему за то, что он взялся и восстанавливает. Потому что 10 лет я хожу там вот, и смотрю, как его грабили, как его разворовывали и все остальное. Потому что никто не видел, как там обрезаны крыши, кто-то вывозил металл. Все всегда молчали. Дослідники культурної спадщини переконані, чи порити будівлю можна, однак за умови збереження її автентичності. Все можна робити, але дивлячись, як робити. Заміна даху – добре, вона має бути, але це все одно має бути узгоджено. Фарбування фасадів має бути, але ж треба було встановити первісний колір. Ми не знаємо матеріали, які підбирали, чи не стануть вони в шкоді тому матеріалу, з якого будували будівлю.
Звичайно, автентичні інтер'єри треба було зберігати. Яких ще змін зазнав Палац культури, встановити не вдається. Всередину будівлі фахівців профільних управлінь облдержадміністрації та міськради не пускають. Вийдіть, будь ласка. Більше того, власник не дозволив розмістити табличку з інформацією, що будівля – об'єкт культурної спадщини Дніпра. Історики переконані, така колізія виникла через недовершеність законодавства. З одного боку, власник може розпоряджатися своїм майном, як йому заманеться. З іншого, культурні пам'ятки охороняються державою. Тим часом Київський окружний адмінсуд виніс своє рішення. Встановлені судом обставини в даній справі дають підстави суду дійти висновку про відмову у задоволенні позивних вимог. Виключити палац праці із переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. У задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальності БЦ «Веста» відмовити. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Разом через кордони дніпровські актори плейбек-театрів влаштували у середмісті перформанс на підтримку білорусів. Босі у білому вбранні та в червоній фарбі зо 20 митців відтворили переживання сотень тисяч мешканців сусідньої країни, які нині протистоять режиму в Білорусі. Автори ідеї кажуть, у такий спосіб намагалися переосмислити те, що відбувається навкруги. До перформансу долучалися й перехожі. Актори відрізали від свого одягу клаптики та роздавали дніпрянам. Потім пов'язували їх на металевій клітці. З першого свого подиху людина є вільна. Ми на своїй землі. Земля. Хочеться якось показати нашим сусідям, що ми їх чуємо і бачимо, і мені особисто дуже болить ця ситуація. Насамперед, це була наша мета, щоб люди побачили, щоб вони зупинилися, принаймні зупинилися, бо в наш час дуже важко зупинитися і побачити, що навколо відбувається. І, може, замислилися над тим, а як вони відчувають цю ситуацію. У Кам'янському реконструюють 11-ту гімназію та колегіум номер 16 – роботи за кредитною програмою відновлення України. За проєктом окремий корпус гімназії переобладнають під дитсадок «Еврика». У закладі утеплять фасад, замінять вікна та двері, оновлять комунікації та покрівлю, осучаснять внутрішні приміщення, благоустроюють територію, придбають нові меблі. Кошторис робить майже 65 мільйонів гривень і повністю фінансує Європейський інвестиційний банк, але місто фінансує податок на додану вартість. У 16-му колегіумі заплановані роботи на понад 127 мільйонів гривень. Втілити проєкт планують до кінця травня 2021 року. Спортсмени Дніпропетровщини привезли 3 медалі з чемпіонату України з кульової стрільби. Літні змагання пройшли у Вінниці, повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. На чемпіонаті України Дніпропетровщину представляли 9 спортсменів. Чоловіки та жінки змагалися у стрільбі з малокаліберної та пневматичної гвинтівки. Мали поцілити у мішень з дистанції 10 та 50 метрів. За результатами змагань збірна області на 3-му місці. Загалом у національних змаганнях взяли участь 13 команд та майже сотня спортсменів з різних регіонів. Третє командне місце і 15 особистих медалей. Такий доробок дніпровських легкоатлетів на чемпіонаті України з легкої атлетики. 3 золоті та по 6 срібних і бронзових нагород наші спортсмени здобули у бігу, стрибках, метанні та естафеті. Одними з героїв змагань у Луцьку стали дніпровські стрибуни із Жердиною Іван Єрьомін і Артур Бортніков. Зі спортсменами зустрівся В'ячеслав Куліш. Ось цей стрибок із жердиною на висоті 5 метрів 30 сантиметрів приніс 30-річному Івану Єрьоміну перемогу на чемпіонаті України. Він – шестиразовий чемпіон країни в цьому виді легкоатлетичної програми. Зізнається, приємно вкотре відчути смак перемоги. Доволен, побіда є побіда. Ну і приємно повернутися до соревнованням. Чуть карантин наші плани немного збив. Приємно повернутися в сектор, побачити суперників, окунутися в цю атмосферу.
що маса удовольствия. Інший легкоатлет із Дніпра, 20-річний Артур Бортніков, на всеукраїнських змаганнях посів третє місце. Він також підкорив планку 5 метрів 30 сантиметрів і поступився своєму більш досвідченому партнеру по команді тільки за кількістю виконаних спроб. Такий результат – особистий рекорд спортсмена. Пришлось, так сказать, прыгать, как на мужика говорят. Ветер был встречный, боковой. Дорожка хорошая, быстро, жестко. Бежалось хорошо. Приезд был в день соревнований, поэтому такой был небольшой риск. Но этот старт для меня был больше как психологический. Обидва спортсмени вдосконалюють майстерність під керівництвом тренера Олександра Єрьоміна. Наставник задоволений першим стартом сезону. Втім, стверджує, підготовка була важкою і тривалою. Це був перший старт сезону. З-за коронавірусу у нас була скомкана підготовка к летнему сезону. Мы вышли на стадион только уже в конце мая практически. И вот этот весенне-летний период у нас, конечно, практически была скомканная базовая подготовка. І тим не менше, ребята зібрались, ребята хорошо виступили, зайняли призові місця. 5 метрів – звичайна робоча висота для спортсменів на тренуваннях. Кожного дня вони виконують десятки таких стрибків. При цьому важливий кожен технічний аспект – розбіг, відштовхування, робота у повітрі з планкою і приземлення. Виконати ось так сонечко для професіонала – не проблема. Акробатика і гімнастика – також складові підготовки стрибуна із жердиною. Але найголовніше на змаганнях – впоратися з емоціями, кажуть шестовики. З холодною головою виконувати технічні завдання тренера. Тобто те, що в підготовчому сезоні фізична база, технічна база заложили, головне на соревнованнях все це реалізувати. Наразі спортсмени готуються до вирішальних стартів. Вони вже незабаром. 29 серпня знову в Луцьку – чемпіонат України. Цього разу особистий. Він стане відбором на Балканські ігри, які заплановані на 19 вересня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам гідних перемог та вдалого дня. Залишайтеся з відкритим. На все добре.